Хмельницький без електрики. Як обласний центр півдня провів без електропостачання та в чому була причина ситуації? В обласному центрі поступово відновлюється робота електротранспорту. На якому етапі роботи? На Хмельниччині на чверть зменшилася кількість нових випадків на COVID-19. Переїхали працювати до Хмельницького через повномасштабне вторгнення. Скільки підприємств обрали для роботи обласний центр? А є просто шоколадний. Не хочеш? Хорошо. Мовили. 33,50. Трошки некомфортно без світла в темряві. Морозиво псується, ковбаса псується. Люди купляють трошки то, що пофасоване. Хліба нема, кави нема. А не думали ціни знижувати, щоб розповідати? Розумієте, я їх зараз продам по цій ціні, що там написано, а потім мені привезуть дорожче, ніж я продав. Маю вільний час, оскільки немає електроенергії, інтернету, зв'язку, тому якось намагаюся проводити час ось так. А взагалі часто ходите до бібліотеки? Ну, стараюся 2-3 рази на місяць. З самого ранку день пішов трохи іншим шляхом, світла з самого ранку немає, в мене ще й будинок такий, де тільки електроплити. Відповідно, ні їсти не приготувати, нічого такого. І прийшлося йти в бібліотеку в пошуках світла. На жаль, тут його теж не виявилось, але тут комфортна атмосфера. Знову зараз будуть відновлювати. Протягом сьогоднішнього дня читачів побільшало. Можливо, саме із-за того, що люди менше користуються гаджетами, тому що інтернет пропав і, звичайно, світла немає. Тому людей сьогодні було в нас досить багато. Коли немає світла, працівники знають, що можна спуститися і завжди плести сітку тут у холі бібліотеки. І ми запрошуємо наших користувачів, які мають можливість, мають час і мають бажання долучатися до цього процесу. У нас сонячне світло, слава Богу, в день, коли яскраве сонце, то ми тут у холі маємо світло денне. І в залах, в читальних у нас є теж денне світло. Причина дуже проста – це масовий ракетний обстріл Хмельницької громади, в тому числі і багатьох інших об'єктів на території інших областей. Нагадую, що ми, власне, в понеділок змогли відновити електропостачання дуже швидко, оперативно, але відновили його за рахунок резервної подачі. Основне живлення не відновлено до цього часу, тому що там ракетами розбомблена і знищена частина інфраструктури. Чергове нагадую всім споживачам, побутовим, комерційним, юридичним, надзвичайно важливо, максимальний ощадливий режим споживання електроенергії в цей вечір. Вчорашнє відключення
частини міста сталося через те, що не вистачило напруги. В 8:00 ми фактично мали ранку, мали повністю увімкнену всю систему електропостачання. В 9:15 нас сталася спочатку одна аварія, потім через 15-20 хвилин сталася друга аварія, і місто на 90% залишилось без електроенергії. Це може статись в будь-який момент, тому що відновлення має аварійний характер. Під час виконання бойового завдання 7 жовтня загинув Сергій Рудь із Ямпільської громади Шепетівського району. Про втрату повідомили в громаді. Чоловік був 1982 року народження. Про час і місце прощання з воїном повідомлять пізніше. Посмертно присвоїли звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» військовослужбовцю з Хмельниччини Вадиму Зеленюку. Повідомили в Красилівській міській раді. Він був майором окремого загону спецпризначення «Омега» Національної гвардії України. Нагороду призначили за особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Йдеться в повідомленні. Станом на 12 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 63 380 російських військових. Противник втратив 2505 танків та 5181 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 1507 артилерійських систем, 355 реактивних систем залпового вогню та 182 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 268 літаків, 1129 безпілотних літальних апаратів та 235 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3927 одиниць, спеціальної техніки – 136 одиниць. За 231 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 315 крилатих ракет. У Хмельницькому поступово відновлюється робота електротранспорту. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Зараз десь 15-20 тролейбусів курсує на маршрутах. Там, де є достатньо напруги в мережах, тяглові підстанції працюють. На час пік розраховуємо, що зможемо випустити 30 одиниць, так як вони вийшли зранку, 32 у нас вийшло зранку, 30 одиниць на годину пік. Каналізаційне господарство поновило роботу у Хмельницькій громаді. Про це розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За його словами, також запустили подачу води в громаді. Вона наразі подається ще в режимі самотеку. Тільки з'явиться напруга на наших ВНС 7,9, тоді піде повноцінне постачання води. Плануємо, що це буде впродовж найближчої години часу. У двох мікрорайонах Хмельницького організували дві філії обслуговування абонентів «Хмельницькводоканал» в мікрорайонах міста. В мікрорайоні Ракове філія працює на вулиці Довженка, 7. Графік роботи – у середу з 8:30 до 16:30, у п'ятницю – з 8:30 до 15:30. У південно-західному мікрорайоні абоненти підприємства можуть звертатися за адресою вулиця Інститутська, 6. Графік прийому клієнтів – з понеділка по четвер – з 8:30 до 16:30, у п'ятницю – з 8:30 до 15:30. Також прийом абонентів «Хмельницькводоканал» відбувається за адресою вулиця Водопровідна, 75, за таким графіком – з понеділка по четвер – з 8:30 до 16:30, у п'ятницю – з 8:30 до 15:30. На Хмельниччині на чверть зменшилася кількість нових випадків на COVID-19 у порівнянні з попереднім тижнем. Відтак, за тиждень з 3 до 9 жовтня на Хмельниччині коронавірусну хворобу діагностували у 1990 осіб, що на 628 менше, ніж тижнем раніше. Про це розповідають у Хмельницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб. До закладів охорони здоров'я Хмельницької області з COVID-19 минулого тижня госпіталізували на півсотні менше громадян, ніж тижнем раніше – 227 проти 278. Одужали 2409 осіб. У порівнянні з попереднім тижнем більше як вдвічі зменшилась і кількість летальних випадків, спричинених ускладненням через COVID-19 – з 19 до 8. Працівники харківської компанії, яка виробляє профілі та профнастили, зараз працюють у Хмельницькому. Нині завантажують до машини свою продукцію. Контролює процес прокатчик Олег Сипка.
Я собираю заказы, мы их зачаливаем и отвозим в машину, кладем, упаковываем, некоторые мы упаковываем уже на машине, а некоторые уже запакованы здесь, но здесь уже запакованы, как правило, стандартные. Там у нас идет 1 на 2 палеты, мы их готовим заранее, и тогда уже отправляем на машину и ставим. Прокатчиком у компанії Олег Сипка працює 5-й рік. Розповів, як перетворює метал у профнастил. Щоб прокатати метал, потрібно спочатку відкрити бухту, зарядити її, поставити на станок, на розмотку, яка розматує метал. Далі ми розматуємо трохи металу, засовуємо в станок його, і він прокатує, тобто роликами формується профнастил, і далі викатуємо вже готову продукцію. Олег Сипка приїхав до Хмельницького разом із компанією, в якій працює, бо, каже, мав можливість і любить свою роботу. Підприємство було вимушено виїхати з рідного Харкова, в якому працювало з 1996 року, через широкомасштабне російське вторгнення, розповіла його директорка Наталія Єпішева. На вивезення потужностей виробництва, каже, знадобилося близько 2 місяців. Виїжджати почали в кінці березня. Переїжджали в дуже складних умовах під постійними обстрілами. Це була робота 24/7 всієї команди, починаючи від керівників до всіх робітників компанії, які були в цьому задіяні. Дуже часто було таке, що по залізній дорозі нам подавали вагони, але ми не могли їх загрузити, бо під обстрілами були. Було таке, що і під самими обстрілами хлопці ховалися під вагони, було жахливо. Але дякую нашим людям, все нам вдалося. Хмельницький для переїзду, за словами Наталії Єпішової, обрали через наявність тут відповідного приміщення. Після початку війни всі поїхали на Західну Україну, всі почали шукати приміщення. Приміщень, на жаль, дуже мало в Західній Україні, які підходять для такого роду виробництва. Чому? Тому що приміщення, які як логістика, їх дуже багато. Але вони всі невисокі, в них немає ні кранів, нічого. Нам потрібно було приміщення саме з кранами, які підіймають до 10 тонн. У Хмельницькому приміщення компанії складається з 2 залів. В одному виробляють профнастили, в іншому – профілі. До виробництва залучають і місцевих жителів. Хмельничанин Руслан Москалюк робить профілі. Ставиться стріт з металом, определеної ширини. Заводиться в машину під всі ролики і настраюємо, щоб профіль був рівний, а тоді запускаємо процес. Ця харківська компанія – одна з 23 підприємств-переселенців, які скористалися допомогою міської влади і наразі працюють в обласному центрі, розповіла начальниця управління економіки Хмельницької міськради Оксана Новодон. Ті, що скористалися програмою, це більш такі великі підприємства, які представляють металообробну, машинобудування, легка така ж промисловість. Однак багато є і представників сектору IT, які не користувалися послугами, наприклад, міської ради, оскільки вони самостійно переїхали, їм більш мобільно і легко це зробити. Загалом 5 десятків підприємств України розглядали Хмельницький для переміщення своїх потужностей від початку повномасштабного російського вторгнення. Здебільшого це виробництва з Донецької, Запорізької, Київської, Харківської та Чернігівської областей. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.